Кипить робота на вулиці Духновича у мікрорайоні Штати, так його називають перечинці. Тут буде новий водогін. Тамтешні кажуть, давно пора, адже старі труби азбестові, яким більше 50 років. Дуже часто виникали прориви на водомережі, що призводило, що вода витікала, переключали, розкопували, пробували ліквідовувати їх, але ефекту не було. Через якийсь певний час вода знову проривалася і витікала. І були постійні перебої з подачею води. А тепер так наслідок, що на водогоні встановили нові насоси і є можливість подати більший тиск, і старі труби не витримують і теж виходять з ладу. Так що я думаю, дуже добре, що міняють повністю на нову систему, що буде забезпечити ефективне використання. І вода буде у нас круглодобова. Паралельно змінюють труби і на сусідній вулиці Богдана Хмельницького. Місцеві жителі кажуть, теж були проблеми з водопостачанням та якістю води. То закривали її по 2-3 години, а потім біля нас був прорив біля будиночку та затикали городи. Їм ті не тільки мені, і сусідам нашим. І вода була, як вони пускали, каламутна така, нечиста, що навіть ми боялися пити і варити їсти, що ми возили з других сіл. Перечинській міській раді кажуть, новий водогін почали прокладати ще з минулого року. Це 1,5 кілометра. Цього року замінять майже 2,5 кілометра водопровідних труб діаметром у 160 та 200 міліметрів в мікрорайоні Штати. А це, окрім вулиць Духновича та Хмельницького, ще Вишнева аж до площі Незалежності. У азбестових трубах є різні дири, які зараз впливають негативно на якість води. То це будівництво значно покращить якість, збільшиться тиск, бо менше і зменшиться втрати самої води. Вартість проекту – 1,5 мільйона гривень. 1,2 мільйона отримали із обласного бюджету, а решта – із міського. Окрім того, додатково з місцевої скарбнички виділять на прокладання труб до бічних вуличок по 300-400 метрів. Але ці роботи поки на стадії розробки проектно-кошторисної документації.